гордість країни. Ансамбль імені Павла Вірського запрошує на єдине в країні вірський шоу у Freedom Event Hall. Неперевершена хореографія, карколомні стрибки, блискавичні обертання та неймовірна енергія танцю у супроводі оркестру. 20 січня. Freedom Event Hall о 19:00. Не пропустіть грандіозність цієї події. Квитки на karabas.com та за телефоном 067 577 577 0. Живий звук.